зійшла правда на землю, та й поселилась поміж людьми. Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як повели. Всім розказала, як треба людям, як треба жити, як повели. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є? Христос є правда, Христос є світло, Христос любов, життя і для нас. О, якби люди зі всього світу прийшли до нього, він би їх спас. О, якби люди з усього світу прийшли до нього, він би їх спас. І Дух Святий, і правда. Христос Спаситель в серцях людей, щоб оселився, щоб і родився, Христос Спаситель в серцях людей. І в кому знайде місце для себе, там запанує радість свята, тому дарує місце на небі і до поміщення.